Олександр Скічко, український телеведучий, актор, пародист. За освітою – економіст. В минулому році став одним із ведучих пісенного конкурсу «Євробачення-2017». Заробітки, як і особисте життя, приховує. Каже, гроші і стосунки люблять тишу. Живе за принципом – жити треба на 100%, але з розумом. Одружений вдруге. Чому Олександр Скічко не засуджує українських зірок, що виступають в Росії, та як змінився його гонорар після Євробачення? Яка ваша улюблена страва? Борщ. Продовжить фразу. Мене дратує, коли? Мене дратує, коли люди халатно ставляться до своєї справи. Українські зірки можуть заробляти гроші в Росії? Заробляти? Якщо вони їх приїжджають сюди в Україну, витрачають тут і при цьому займаються благодійністю, мені здається, так. Я боюсь людей, які? Які халатно ставляться до своєї справи. Мій настрій може легко зіпсувати. Нелегко. Євробачення збільшило ваш гонорар удвічі? Тобто мені тепер в два рази більше дають їжі на корпоративах? І шампанського. І шампанського. Якби вам довелось емігрувати, яку країну ви б обрали? Я не хочу мігрувати. Нащо ви мене висилаєте з країни? А можна сказати, що ніяко? Можна. Так? Якби мені довелося мігрувати, я б обрав Одеську область. Ви суворий тато? Так, достатньо таке. Найбільше досягнення України за минулий рік? Безвіз з Європою. Опишіть себе трьома словами. Ведучий Олександр Скічко. На якій машині ви їздите? На легковій. Чому Росія з нами воює? Та я не знаю, треба в Росії запитати. Що б ви хотіли собі купити, але не купили, тому що дорого? Ну, наразі я мрію про будинок. Де? В Україні, не знаю, десь в передмісті. Ви відкладаєте гроші на чорний день? Ну, я б не називав його чорним днем, але я не все витрачаю, що заробляю. Продовжіть фразу. Щоб подолати корупцію, потрібно. Ого! Потрібно багато чого зробити і потрібно в першу чергу змінитися тим, хто хоче долати корупцію. Назвіть три події, які, на вашу думку, мають покращити життя в Україні. Транш від МВФ. У вас серйозне запитання, так не можна швидко відповідати. Вибори парламентські, вибори президентські. Ну і давайте ще хтось вибирати. Місцеві. Ваша дружина заробляє більше, ніж ви? Це конфіденційна інформація. Скільки ви платите в місяць за опалення? Багато. Це страшна цифра, якою не хочеться людей лякати зранку. Дружина повинна ревнувати чоловіка? Якщо він дає приводи для цього, то напевно. Ви даєте приводи? Я стараюсь не давати. Хто у вашій сім'ї виносить сміття? Мене дружина до сміття не ревнує. Чоловік має в сім'ї виносити сміття. А у вас виносить хто? Чоловік має виносити сміття в сім'ї. Хто краще, Володимир Остапчук чи Тимур Мирошниченко? Той, хто між ними посередині. В мережі вас називають Альфонсом. Вас це ображає? Ні. Найбільш сексуальна частина жіночого тіла? Губи. Ви за закон про одностатеві шлюби? Я його не читав, тому не знаю, як вам правильно дати відповідь. Ви підтримуєте одностатеві шлюби? Публічно? Офіційно. Я кажу, я не читав закон, тому не можу вам дати відповідь. Що вас вразило найбільше за останній час? Погода в Києві. Ви підтримуєте стосунки з колишньою дружиною? Ні. Ви самі купуєте собі одяг, чи у вас є стиліст? Сам. Скільки коштує ваше взуття? Слухайте, я не пам'ятаю. У вас була холостяцька вечірка перед весіллям? Так. Де? В Одесі. На що ви витрачаєте найбільше грошей на місяць? Я зараз підраховую, просто зараз, коли всі чеки зійдуться, то я дам вам відповідь. Якщо брати середньостатистичні місячні розрахунки, то, напевно, їжа. З якої причини ви востаннє ходили в поліклініку? Горло, ніс, вухо. До вухогорлоносу? До отоларинголога. У вас є біткоїни? Ні. Продовжіть фразу. Я терпіти не можу, коли. Та я все можу стерпіти. Найнебезпечніша річ, яку ви робили у своєму житті? Ми коли знімали програму, і мені довелося піднятися на радіовежу, здається, була більше 100 метрів. Без будь-якої страховки, при тому, що я боюсь висоти. І, чесно кажучи, це було дуже страшно. Чому ви вирішили одружитися в Грузії? Нам дуже сподобалася ця країна, вона колоритна, атмосферна і справжня. Чому ви не працюєте за освітою? Вам не подобається те, що я роблю? Це провокація. Моя освіта – міжнародна економіка. Я вів Євробачення, використовував англійську. Мені за це заплатили. Я економіст. Ви здатні близьку людину закласти поліції, якщо впевнені, вона порушила закон? Ну, на щастя, в мене такої ситуації не було. Я не знаю, як би я діяв в цій ситуації, але мені здається, що щось би я робив. Ви вередлива людина? Ні. Ну, достатньо таки. Ну, так кажу я, оточуючи по-іншому вже. Ваш улюблений алкоголь? Вино. Якщо у вас народиться хлопчик, як ви його назвете? Давайте він спочатку народиться. Скільки разів ви можете віджатися від підлог? Буквально минулого тижня було 3 підходи по 30. Культура в Україні деградує чи розвивається? Вона рухається вперед. Який захід ви б мріяли провести? Церемонію Оскар. З ким із зірок українського шоу-бізнесу ви дружите? Багато з ким. Я зараз буду перераховувати увесь список, напевно, тому що я працював на радіостанції, до нас часто приходили
приходили артисти, які презентували свої пісні фактично з усіма. Тіна Кароль, Альона Вінницька, Надія Нейхер. Ви дружелюбний? Я достатньо такий дружелюбний. Вам часто говорять жінки, що ви красивий чоловік? З того моменту, як я одружився, перестали. Що б ви побажали українцям у новому році? Миру, віри і терпіння. Що б ви побажали собі у новому році? Напевно, те саме, що і усій Україні. Миру, терпіння і віра. Віра в краще. Вам подобаються наші запитання? Так. Дякую вам дуже. Все? Це 55? Та це буде 2 хвилини.